Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про введення рибальського квитка в Україні. Що варто знати рибалкам Дніпра? У нас в гостях Роман Новіцький, доктор біологічних наук, професор завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Нам відомо, що ви стали співавтором так ініціативи про введення цього квитка. Розкажіть, будь ласка, що це, для чого він, як він буде функціонувати у нас? Дякую за запитання. Треба розпочати з того, що з грудня минулого року почали діяти нові правила любительського і спортивного рибальства в Україні, які не оновлювалися вже понад там 20 років. І змінилося законодавство, з'явилися нові закони, які регламентували рибальство, в тому числі промислове, в тому числі і любительське. І настала необхідність змінити застарілі правила. І якщо подивитися на законодавство, там написано, що любительське рибальство – це те рибальство, яке здійснюється для особистого задоволення, не порушуючи норм вилову і не на продаж. Це є любительське рибальство. Якщо ви хочете упіймати риби більше, то вперше дається така змога рибалкам-любителям упіймати більше норми. Норма, зараз хочу зазначити, 3 кілограми риби плюс трофей. Раніше було тільки 3 кілограми і все, і більше не можна було ловити на одну особу. Зараз 3 кілограми і трофей. Якщо ви хочете упіймати більше, ну азарт, ви попали, піймали 3 судака, а воно ще клює, то ви повинні сплатити, це у вас вже буде спеціальне природокористування. Все, що більше оцієї норми і одна рибинка, ви можете сплатити. Оця плата і називається рибальський квиток. Тобто, щоб ви не розуміли, що це якась там аркуш паперу, чи це якийсь документ. Це електронна сплата. Де його брати, як його оформлювати, куди за ним йти? Фактично, він ще не оформлений, зараз тільки розробляється положення про рибальський квиток. Працює Державне агентство меліорації та рибного господарства спільно з Мінагрополітики України. І вони розробляють, як це повинно бути. В ідеалі буде створено якесь державне підприємство, яке буде опікуватись саме питаннями оцього перелову в лапках, будуть поступати кошти за цей перелов на це державне підприємство. І всі кошти, які отримані від рибалок-любителів, будуть спрямовуватись на відтворення водних біоресурсів. Тобто, якщо ми виловили там стільки-то тонн риби, то її ж треба компенсувати. Тобто, зараз це така задумка. Планується, можливо, в ідеалі зробити в електронному вигляді щось на кшталт Дії. Тобто будь-який рибалка-любитель може зареєструватися на такому ресурсі. Так, і на риболовлі, знову ж таки, хочу зазначити, щоб ніхто не лякався, бо чомусь інформація завжди так трошки перебріхується. Не повинен кожен отримувати цей квиток. Якщо ви переловлюєте рибу, тоді ви оформлюєте такий от квиток електронний і сплачуєте за той перелов, який ви от плануєте. Тільки в такому випадку. А яка вартість пропонується цього квитка? Від чого залежить? Від вилову, від кількості, від риби? Вперше, мабуть, за останні 30 років на рибалок-любителів звернули увагу як на таку потужну силу на природокористувачів на рівні з промислом. І фактично розрахунок, скільки буде вартувати оцей перелов, буде відштовхуватись від постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята в 2020 році. І там буде розрахунок, якщо не помиляюсь, там тонна судака, там 1300 гривень. Якщо ви будете ловити там 5 кілограмів судака, то можете перерахувати, скільки це буде. Це не дуже велика сума. Фактично, якщо ви, наприклад, будете ловити білу рибу, і у вас в перелові буде там плоскирка, плітка і ще інші види, то буде запропонована якась усереднена величина, яку ви будете платити за перелов. Пропонується, наприклад, в перелов включити там один екземпляр сома. Тобто ви ловили, попався вам сом. Тобто, якщо це більше норми і більше трофея,
от, то ви сплачуєте. Є види риб, за яких не треба сплачувати. Тобто в правилах вперше написано, що ви, наприклад, можете ловити скільки захочете. Верховодку, атерину, сонячного окуня. Тобто хоч 10 кілограм наловіть, це не є переловом. А хто і як це має контролювати? Де є рибальський квиток, де в мене немає рибальського квитка? Скільки я виловив риби? Фактично, саме зараз от ведеться така от ґрунтовна бесіда. Буквально два рази на місяць збирається громадська рада при Державному агентстві меліорації та рибного господарства. І ми якраз намагаємося зрозуміти, як це все зробити правильно. Справа не в тому, що хтось хоче там відняти останні кошти у рибалок-любителів. Справа в тому, що згідно законодавства, якщо є перелов, то це вже не любительське рибальство, це вже спеціалізоване рибальство. Тобто ми повинні виконувати закон. Як це все буде відбуватися? Ну, така буде ланочка. Рибалка-любитель, якщо він хоче їхати, наприклад, кудись на воду, там, на тиждень, відпочиваючи, і він хоче собі наловити більше, ніж 3 кілограми, він повинен завчасно зайти в свій кабінет, який буде створений, де буде відображатися його фото, його паспортні дані, наприклад, ті же дії. Як і рибалки, так? Так, угу. так. Це буде якийсь кабінет рибалки. Угу. І він повинен сплатити, що от я хочу упіймати там 3 кілограми плюс трофей, плюс 5 кілограмів вище. Тобто перед риболовлею, перед самим процесом, він вже план якийсь собі так формує. Так, і... так. Тобто це такий авансовий платіж. Ми зараз ведемо бесіду ще про те, щоб, ну, якщо людина не знає, буде в нього перелов чи ні, ну не буде клювати. Піймає він одну пліточку і буде на неї дивитися. От. Можливо, це можна буде зробити після риболовлі. Там десь впродовж години. От ви піймали, садок у вас повний риби, ви зважили. Згідно нових правил любительського рибальства, ви повинні собою мати лінійку і вагу. Щоб не сказати, що я не знаю, а скільки воно було. І от ви зважили, і можливо, якщо це буде прийнято, можливо, ви заплатили після того. Подивилися, да, у вас там лишніх 4 кілограми. І ви тут же ввели в електронному вигляді, оплатили. Дуже багато запитань, наприклад, а як це зробити у селі, а як там дідусям зробити, бо немає ж у них смартфонів. Це може зробити будь-хто за цього дідуся. Тобто зайти в його кабінет, син, онук, брат, сват і оплатити цей перелов. Тобто це так от бачиться. А скільки ще часу будуть ці обговорення і коли має бути вже результат? Враховуючи швидкість багатьох реформ, ми правила любительського рибальства дуже довго приймали. Тобто це і в 13-му році збирались, і в 18-му році. Але фактично от за останній рік ми його обговорили, ці правила, і прийняли. Зараз прийнято також ціла низка цікавих таких от документів стосовно судноплавства. І ще певні моменти. Я думаю, що скоріш за все можна буде прийняти таку постанову, такий порядок десь до літа. Цілком можливо. А яка загальна зараз ситуація по водним ресурсам Дніпра, області, що з рибою, чи є попит на риболовлю зараз? Любительське рибальство – це одне із самих таких цікавих, саме масових хобі. Фактично, мабуть, жодне таке хобі не може от зрівнятися з рекреаційним рибальством за масовістю. Тільки у нас в області нараховується ну, не менше 200 тисяч рибалок-любителів, які от хоча б раз в місяць рибалять. Треба також, тут такий цікавий момент, треба розуміти, що під любительським рибальством розуміється не тільки ловіння на вудочку, на спінінг. Рибалкою-любителем, згідно законодавства, є людина, яка збирає мотиля, яка заготовлює очерет, яка збирає водорості. Якщо ви користуєтесь водними біоресурсами, ви рибалка-любитель. Тобто людей у нас дуже багато. Кожен з нас хоча б один раз у житті вудочку тримав. Значить, ви рибалка-любитель. Риб у нас в області нараховується 60 видів. Достатньо багато. В уловах рибалок-любителів зустрічаються десь 30 видів. Якщо порівнювати з промислом, наприклад, промислу цікаво там не більше 18 видів. Рибалки ловлять все підряд, і бичків,
і дрібноту, яка не цікава від промислу. Тобто рибалки-любителі, вони набагато пластичніше. Ситуація з рибою, отакий парадокс, військовий час, який у нас триває в Україні, на превеликий жаль, привів до того, що заборонено рибалкам-любителям і промислу виходити на воду. Майже рік було заборонено, зараз дозволили частково промислу виходити і ловити рибу. І оця заборона призвела до того, що дуже багато риб гарно віднерестували і збільшили свою чисельність. Тобто ми вважаємо, що це так дуже позитивно спрацювало от для ресурсів. Тобто риби у нас багато. Карася, який основний об'єкт любительського рибальства, дуже багато. Можна ловити. А трофейні якісь були експонати протягом зимової риболовлі? Вам відомо про якісь? Так, взимку, чим зима дуже цікава, те, що можна виходити на кригу, не тільки на березі, а десь відходити там хоч за кілометр, якщо гарна крига. Звичайно, що взимку менше видів риб ловляться, але дуже цікавими об'єктами є судак, є сазан, є крупний карась. Навіть в межах нашого міста, улюбленого Дніпро, на Перемозі попадались непогані такі сазани взимку на мормишку. Ловили судака, гарно такого, від 2 кілограмів і більше. І навіть я бачив карася понад кілограм. Тобто це такі дуже гарні рибинки. Чудово. Пане Романе, а зараз квітень стартує, так? І ми знаємо, що є певні заборони на вилов будуть. Розкажіть про це, будь ласка. Щорічно органами рибоохорони приймається наказ про обмеження ловіння риби під час її нересту. Рибалки завжди називають цей період заборона чи запрет. Треба розуміти, що з 1 квітня на Кам'янському водосховищі, з 5 квітня на нашому Дніпровському водосховищі і трошки пізніше на Каховському водосховищі починаються оці от обмеження. Не можна ловити рибу там, де вона не рестує. Це балки, це затоки, це великі такі очеретяні зарощі. Не можна ловити на острова. Виходити на воду взагалі не можна. Треба теж зазначити, що сьогодні ще триває заборона на ловіння щуки. Це вперше от за 30 років запропонований такий момент, що щуку не можна ловити з 15 лютого і до 31 березня, тобто ще заборона. Знову ж таки, ніхто не забороняє ходити зі спінінгом, з поплавочною вудочкою поза межами міст нересту. Тобто в межах міста, пожалуйста, кудись виїжджаєте на ставки, можна ловити рибу. Але теж пам'ятайте, що є поняття норми, і є законодавство вимоги, тобто маленьких риб не можна ловити, молодь не можна ловити. А так, відпочивайте, шановні рибалки. Це контролює рибоохоронний патруль, як я розумію, правильно? Так. Деякі, хто порушники, які виловлюють? Фактично, коли оголошується такий наказ на заборону, на обмеження вилову, то працює не тільки рибоохорона, працює екологічна інспекція, працює і Національна поліція. Можуть перевіряти автомобілі, наприклад, на трасі, чи не везуть вони якусь виловлену незаконну рибу. Будуть перевірятись обов'язково наявність риби на ринках. Чи має вона ця риба, чи вирощена вона, чи має документи, чи десь по-браконьєрськи піймана. Тобто дуже серйозно будуть спостерігати за проведенням цього тримісячнику з охорони. Тобто не порушуємо і бажаємо всім рибалкам не хвоста, не чешуї, так? Чи як там говорить? Так, ані луски, ані хвоста. Ані луски, ані хвоста, так, супер. Дякую вам за експертну оцінку, за фахову відповідь. Нагадуємо, сьогодні ми говорили про введення рибальського квитка в Україні та що варто знати рибалкам Дніпра. Гостем нашої студії був Роман Новіцький, доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету. З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».